3 травня міськвиконком прийняв рішення про заборону продажу алкоголю у Житомирі після 10-ї години вечора. Телеканал СК1 запитав у житомирян, як вони до цього ставляться. Позитивно ставлюсь. А чому? Ну, я рахую, що це правильно, якби військовий час, правильне рішення. Дуже добре. Будуть менше пити. Позитивно. Зараз війна і потрібно розуміти, що військовий час досі триває і люди воюють, і підтримувати, а не пити. Хай зовсім не продають. Нормально відносяться. Да, потрібно заборонити. Якщо існує комендантська година, звичайно, заборонити потрібно і алкоголь. Перше, вживання алкоголю в такий пізній час веде до таких, знаєте, не дуже гарних вчинків, як молодих людей, так і іншого віку, я тільки за. Позитивно. А чому? Ну, тому що у нас багато людей, які п'ють не в міру. Чудово ставлюсь. Може, менше буде дібоша по городу, тому що, на жаль, алкоголь робить своє. Я б хотіла, щоб не пили люди після вечора.